Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кабмін і Міноборони тихо обрізали бюджет ЗСУ. Згідно з ухваленим Державним бюджетом України на 2024 рік, документ 3460.9, передбачений дефіцит бюджету, Міністерство оборони на 2024 рік становить 36% або 430 мільярдів гривень тільки за статтею видатків грошове забезпечення, пише Леся Поруцька-Сакович. Реально ситуація сплила тільки зараз, коли ГШ на засіданні Комітету з оборони оголосив розрахунки, які вони подавали в Міністерство оборони і Кабмін перед ухваленням бюджету. Тобто Кабмін і Міноборони тихо обрізали бюджет ЗСУ. Ми попереджали, що для повного фінансування країни потрібно скорочувати витрати на утримання державного апарату. Але влада вирішила пустити під ніж видатки на оборону та ЗСУ. 8.11.2023 ми писали, всі бюджетні проблеми можна вирішити. Просто і легко скоротити на 50% фінансування державного апарату, зекономивши при цьому 20 мільярдів доларів. Резюмує телеграм-канал ТЗІ Інформ. Якщо за влада витрачатиме гроші на ЗСУ, то що залишиться на дороги? А на ОПУ? А на безглузде блукання ЗЕ і Косвітом? На утримання першої леді та родини ЗЕ? А ЗЕ-марафон, серіали та відосики? А друзі ЗЕ? 95-й квартал? Скільки ще є захищених статей бюджету, пишуть в коментарях. В той же час, навіщо вони скрізь висувають Залужного та навіть я чув про неіснуючу партію Залужного? Пише військовий Шломо Нагель. Навіщо вони порівнюють рейтинги Залужного, який не є політиком і жодного разу не робив якихось політичних заяв? З рейтингами Зеленського, ще Притулич, Мута та Стерненка, які теж не є політиками. Відповідь проста і сумна. Це чергова ІПСО, яку проводить вже не РФ, як у 2019-му АОП. Вони розуміють, що після березня 2024-го легітимність найзеленішого впаде до нуля. І західні політики взагалі можуть припинити з ним спілкуватись. Тому вони вилазять зі шкіри, щоб у 2024-му провести вибори хоча б президента. Тут вони вже згадали і вибори президента у США у 1944 році, і вибори прем'єра Британії у 1940 році, коли вже йшла друга СВ. Треба зробити все можливе для того, щоб ці псевдовибори в ніякому разі не відбулись. В такому випадку Зеленський буде змушений для хоч якогось підкріплення своєї легітимності оголосити створення уряду національної єдності, в якому його керівна роль буде швидко помножена на нуль. Просто слід визнати, що ця влада вичерпала свої можливості і абсолютно не готова до затяжного кризового менеджменту. У воюючій країні, ну не знають вони, що робити, а те, що їм радять, вони робити не можуть. І це повинна визнати сама влада, бо інакше відповідальність за недбале керівництво все одно їх наздожене. Це закон дорослого життя, до якого вони явно були не готові. Треба або поступитися владою зараз, або ховатися потім весь залишок їхнього убогого життя. Логічним кроком влади зараз було б формування коаліції єдності, яка б зняла всі внутрішні чвари в країні та зробила б владу президента та ВР легітимною, навіть після стікання конституційного терміну повноважень. Утворення такої партійної коаліції спочатку у ВР привело б до призначення технічного уряду, який зміг би більш ефективно використовувати ті небагаті ресурси, які зараз є у розпорядженні України. Можливо, Зеленський це розуміє, але він також розуміє, що це приведе до краху тієї напівлегальної системи влади на чолі з Єрмаком, яку він зараз вибудував. Це приведе також до втрати одноосібного контролю над потоками фінансування в державі, а також набагато применшить видатну роль президента. Він змушений буде виконувати всі вимоги коаліції, головне працювати щодня. А на таке він не підписувався, для того ж йому і потрібен Єрмак. Чи змусять Зеленського піти на це важке для нього рішення союзники? До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!